Зараз з нами на зв'язку наші колеги. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вже трішечки розпочали. Представляємо вам нашого гостя. Це Зенон Боровець, учасник ланцюга єдності. І ми вже трішечки почали говорити про спогади. Можливо, не знаю, там продублюйте останні слова, але розпочнемо, в принципі, от власне, як це все відбувалося. Тому що ми говоримо, що сьогодні організуватись дуже легко, тому що телефони, соціальні мережі. А цікаво, як це було тоді? Власне, то ще питання, чи сьогодні організуватися так легко, бо тоді це був величезний зрив народу. Ті часи, це ж акт злуки, чи отой живий ланцюг, це вже була кульмінація багатьох подій. Насправді ті події в Україні тривали майже рік часу. І мітинги, демонстрації збирали 10 тисяч, 5 тисяч, 50 тисяч. А у Львові та славнозвісна подія на 17 вересня, так званий Золотий вересень, день офіційне радянське свято, день визволення. А ми казали, що це день окупації, зміна одного окупанта іншим окупантом, який приніс нам страшенні втрати, депортації, вбиті. Так ось, власне, цей день зібрав за різними підрахунками, ми навіть не знаємо, мінімум 200 тисяч, а то й 400 тисяч людей. Відтак, зразу хочеться вас запитати, чи не було залякувань, чи безпечно було у 1990 році зібрати такий живий ланцюг? Бо ви вже сказали так трішечки про те, що були вбивства, про те, що було. Як це все відбулося? Ну, репресії були тоді в ті радянські часи, коли 40-50 роки. 90-ті роки вже вбивств не було, очевидно. Звісно, що не все було так просто, тому що часи були тоді неоднозначні, і десь воно нагадує революційні події 17-18 року, коли інколи було двовладдя. Тобто ще була міцна, сильна радянська система, ще працювало КГБ, ще працювали партійні функціонери, ніде вони не ділися, але з другої сторони вони втратили силу. Народ відчув, що він є творцем історії. І от тоді дуже цікаво, що події мінялися інколи, що 2-3 тижні зовсім по-інакшому події відбувалися. Це ж не можна цю подію живого ланцюга брати без контексту. Виділяти. Так, тих всіх подій, які відбувалися тоді в Радянському Союзі і в Україні. 88-й рік, це ще було дуже страшно, направду було страшно. Я пригадую, як була перша прилюдна літургія греко-католицької церкви, це були зелені свята 89-го року. Я прийшов з фотоапаратом, вискочив, зробив кілька знімок і сховався, тому що розумів, що як мене там зловлять, а я тоді чекав підтвердження з Москви на наукову ступінь, я її не буду мати, однозначно не буду мати. Буквально маємо 26 квітня у Львові піднімають вперше синьо-жовті прапорці, три прапорця над перед ратушею. І партійні функціонери нічого не могли зробити. І натомість 1 травня, коли люди витягнули синьо-жовті прапори до демонстрації, викручували руки, розганяли, били везли в каталажках. Тому дуже неоднозначний час був. І тоді на ланцюг, очевидно, влада вже втратила свою силу. Але ще народ залякували. Народ був єдний. Залякували. І, скажімо, я працюю в політехніці, і тоді було дуже цікаво. Були люди там, які казали, що ні в якому разі ви не маєте приходити, але разом з тим, ну, у нас був такий революційний факультет, хіміко-технологічний. Дуже багато було членів руху, товариства української мови. І ми цілим факультетом виїхали туди на трасу. Але так, все-таки поширювалася інформація. Тоді багато, очевидно, не було соцмереж, але дуже часто це була така шептана... Між собою просто люди комунікували активніше, ніж зараз. Так, очевидно, що так. Були телефони, були зв'язки, і тоді оця інформація, яка передавалася, вона була суспільно значима. Вона піднімала маси. Будь-який мітинг, просто казали, що там і там буде мітинг. Ну, крім того, була так звана клумба, де постійно люди приходили і де постійно читали оголошення. Зрозуміло. І так, якщо ми проводимо паралелі вже з минулим і з сьогоденням, відразу хочеться вас запитати про те, зараз ми говоримо дуже багато про єдність Сходу і Заходу, про те, які є проблеми в нашому суспільстві сьогодні, і про те, що історія, вона повторюється. Оцей ланцюг об'єднання, так, як він допоміг нам сьогодні, і чи взагалі є якісь такі відгуки? Тому що історія, як я вже сказала, циклічна, і що ми могли взяти для себе, який урок, щоб сьогодні не повторилося такої проблеми, як вона була колись?
Бачите, значення оцього живого ланцюга, його неможливо переоцінити. Це, направду, була епохальна подія в історії України. Як я сказав, цілий 89-й рік це було бурління, це були мітинги, демонстрації, але не було таких ключових подій. На заході України, як я казав, ключова подія – це було оце 17 вересня, яке зібрало від 200 до 400 тисяч людей. Натомість в межах цілої України такої події не було. І тут нам дали добрий приклад балтійські народи, які декілька місяців перед тим провели в себе живий ланцюг. Правда, в них був ланцюг більше протестний. Був з таким, ну, скажімо, присмаком страт, присмаком репресій, тобто проти отого пакту Молотова-Ріббентропа, коли балтійські народи втратили свою незалежність. В нас натомість ця хвиля була проведена на такій позитивній хвилі, на піднесенні, на емоційному піднесенні. І це зіграло величезну роль. Значення неможливо переоцінити, тому що, ну, як вам сказати, витоки отого ланцюга, його треба шукати глибоко-глибоко в історії. Це ще починаючи з 14 століття, коли ми втратили свою державну незалежність. Коли наші землі розшматували різні окупанти. І століттями різні частини земель України, вони були під різними окупантами. Пане, ми вже заглиблюємося так далеко-далеко в історію. Відтак хочемо передати слово нашій колезі з Миколаєва. Можливо, вона теж має до вас запитання і вже готова його поставити. Колего. Так, звісно. Ну, дійсно, важливо було також почути це і нашим миколаївцям, як це все відбувалося. До нас зовсім скоро також завітає гостя і буде розказувати, як Миколаєві підтримувало також цю ідею, до того, що у нас також є учасники. І, чесно, дівчата, ви запитали те, що я хотіла, тому що, дійсно, як це все перегукується із тим, що у нас сьогодні відбувається, ці всі події. Можливо, щоб ми дійсно могли взяти з минулого для того, щоб і зараз підняти Україну і, можливо, якось вирішити те, що у нас відбувається також в країні зараз. Які заходи будуть у вас у Миколаєві відбуватися от приурочені до цих днів? Так, звісно, нас кожного року також підтримують. Минулого року у нас був марш вишиванок в Миколаєві до цього дня. В цьому році у нас заплановані, ну, принаймні з тих, що я точно знаю, це дві події. Саме у нас будуть збирати наших військових у нашому театрі і вітати, і, можливо, вручати якісь нагороди до цього дня, до Дня Соборності, відзначати цей день. І сьогодні можна сказати, що буде така цікава акція, а саме діти однієї зі шкіл створили таку інтерактивну мапу Соборності України. Сьогодні вони її презентують, покажуть для всього міста. Звісно, наші миколаївці про це все дізнаються з новин. І сьогодні їм так урочисто у День Соборності, коли вони презентують цю карту, будуть вручати посвідчення громадянина України. Паспорти будуть вручати, тому сьогодні ось такі акції заплановані у нашому місті. Ну, і, звісно, багато хто у Фейсбуці, як ми вже казали, в соціальних мережах підтримують це, згуртовуються і дуже часто влаштовують такі акції для того, щоб об'єднати і Миколаїв, і, звісно, якось об'єднатися з усією Україною. Що ж бачимо, навіть це от технологічний прогрес, можемо от в режимі прямого ефіру спілкуватися з різними областями. Хочеться все-таки повернутися зараз, бо ви говорили, що ланцюг, він не має сенсу без попередніх подій, так? Тобто будемо зараз згадувати за 1919 рік. Як події, які відбувались тоді, впливають на хід історії зараз? І чи зробили ми, в принципі, якісь висновки, тобто з тодішніх от політичних таких рухів різних, так? Чи не наступаємо ми на ці самі граблі зараз? Зважаючи на вчинки наших сучасних. Думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що значення ланцюга, його не можна ні перекреслити, ні відмінити. Справа в тому, я говорив, що з 14 століття різні частини України потрапили під різні окупації, і століттями люди, які мешкали на тих територіях, вони розвивалися по-різному. І навіть були свого часу думки, чи взагалі можливо ті території зшити, об'єднати в одну країну. І ось, власне, ланцюг, його значення, колосальне значення, що він показав, що незалежність, незалежно від того, скільки часу, як ми були під різними окупаціями, але національна ідея, вона є невмируща.
Ви ж уявіть собі, від 14 століття, це більше як 600 років, ми не мали державної незалежності. Наша еліта була тут полонізована, там була русифікована. Люди не знали, хто вони є. І тим не менше, незважаючи на те, що 600 років не було державності, національна ідея своє зробила. І люди піднялися як по лівий берег, так і по правий берег з Бруча. Як по лівий берег Дніпра, так по правий берег Дніпра. Другий момент, який дуже важливий, дав отой ланцюг, що він показав, що жертви попередніх поколінь, вони не були даремні. Жертви вояків Української Народної Республіки, жертви вояків Української Галицької армії, жертви Української повстанської армії, жертви шестидесятників, правозахисників, вони не були даремними. І знаєте, в церкві кажуть так, що з крові мучеників зростає церква. Тут ми можемо сказати, що з крові борців зростає нація, з крові борців зростає держава. Це є другий важливий такий висновок української хвилі. Ну і третій важливий, очевидно, що їх є дуже багато, але я тільки найголовніше можу сказати. Третій, що незважаючи на те, що ментально ми можемо бути різні, релігійно ми можемо бути різні, політично ми можемо бути різні, різні характери, різні уподобання, різний рівень знань, але нас єднає українська ідея. Вітак, чи знайшли ви, можливо, в той день під час живого ланцюга собі колег, друзів, з якими ви зараз підтримуєте зв'язок, як вас тоді з'єднала ваша ідея? Я вам сказав ширше, що під час тих подій я знайшов багато. Це ж був цілий рік, а може і більше насичених подій. Очевидно, що були і друзі нові, були і нові знайомства, які підтримую і дотепер. А якщо безпосередньо прогадувати сам день ланцюга, то ми їхали від нашого факультету, від політехніки, мали приблизно 40-й кілометр, це біля Курович, визначену ділянку. Ну і очевидно їхали всі родинами, знайомими, цілий автобус з прапорами. Ну і таке цікаве враження, коли їхали Львовом, Львів якби вимер. Тобто та вулиця, де стояли люди, очевидно, там вона була заповнена людьми. Але іншими вулицями, коли автобус їде, нікого нема. Таке враження, якби десь якісь фантасмагоричні картинки. Як на Пасху і Різдво на вулицях міста. О, навіть... Зараз продовжимо ще говорити. Ми заговорили вже про друзів, маємо на зв'язку, не можемо забувати про наших колег із Миколаєва. Дякуємо вам за цю розмову. Думаю, що буде у нас багато нагод для того, аби ми поспілкувалися у прямому ефірі. Гарного вам дня і гарних вам сьогодні святкувань у вашому місті. Дякуємо.